Нещодавно наші оборонці приземлили черговий російський дрон «Ланцет», розкрутили його, а там чеський двигун. Це ще одне підтвердження того, що Росія ефективно обходить санкції, купує усе їй необхідне для вбивства українців. Що із цим робити? Поговоримо з експерткою з міжнародних зв'язків та зовнішньої торгівлі Олександрою Василенко. Пані Олександро, я вас вітаю. Вітаю. Знаєте, виглядає так, що росіяни купують усе і в достатній кількості. Це санкції так погано працюють? Чи світ настільки глобалізований, що перекрити всі канали постачання просто неможливо? Насправді світ дуже глобалізований, і торгівля є настільки взаємопов'язаною, що завжди можна знайти канал обходу санкцій. І насправді пов'язаність торгівлі – це була однією з основ миру після Другої світової війни. Тому зараз дуже багато різних способів купити через паралельний імпорт, через підставні компанії, ті товари подвійного призначення, які не потребують сертифікату кінцевого користувача. Що робити? Як зупинити оцей неконтрольований гігантський потік підсанкційних товарів в Росію? Тут є декілька шляхів вирішення цієї проблеми. По-перше, тут потрібен стійкий системний діалог з бізнесом, з корпоративним світом. Тому що бізнес повинен почати робити self-compliance, self-screening, почати застосовувати процедуру due diligence, процедури експортного контролю внутрішньо. Тобто себе внутрішньо контролювати, бо ви зараз сказали багато складних, незрозумілих слів. Абсолютно, да. Бізнес має, по-перше, співпрацювати з державою в будь-якій країні, яка є країною санкційної коаліції, і почати себе контролювати, перевіряти контракти досить ретельно. Тобто бізнес повинен почати змінювати свої процедури self-compliance. Плюс, звісно, розширення санкційної коаліції, включення нових держав, плюс посилення процедур митного і експортного контролю. Таким чином ми будемо контролювати потік товарів безпосередньо до Російської Федерації. І, звісно, як ще один елемент, це накладення вторинних санкцій. Пані Олександро, що має мотивувати компанію X проводити отакі ретельні перевірки, дійсно слідкувати, щоб, не дай Боже, ніяка мікросхема не потрапила в Росію, якщо вона знає, що маржа від таких оборудок, заробіток від таких оборудок, та плюс 200%, наприклад, від звичайної? По-перше, мотивувати повинен страх отримання вторинних санкцій. Тобто, коли санкції накладаються, компанія одразу отримує заморожені свої рахунки, заморожені активи і, в принципі, припиняє свою діяльність. Тобто, вони мають розуміти, що коли вони торгують з росіянами напряму, чи через фірми-прокладки, чи через треті країни, одного разу їх доженуть, і вони просто припинять свою господарську діяльність. Насправді це так. І другий спосіб, другий шлях, точніше, який доповнює перший, це розповідь бізнесу, розповідь компаніям, які є можливості займати нішу, з яких вийшли росіяни. Тому що кількість санкцій, накладених на Російську Федерацію, безпрецедентна, звільнена на сьогоднішній день багато, ніж на ринку. І таким чином компанії мають бути замотивовані їх заповнювати, не торгуючи з Росією. Просто випадків і прикладів того, що Росія масово обходить санкції, вже настільки багато, і в дронах, і в ракетах знаходять західні, зокрема, мікросхеми, але ефективної системи вторинних санкцій усе ще немає. Чому? Немає політичної волі? Чи це дійсно настільки складний процес, що поки його пропишеш, росіяни ще 1000 ланцетів склепають? Я би сказала, що це комплексна проблема. Це і недостаток політичної волі, це і питання впровадження так званого інфорсменту цих вторинних санкцій. Тому що потрібно виписати дуже чіткі ознаки, що таке вторинна санкція, розібрати кейси і зрозуміти, яким чином накладати, на кого вони накладаються, які можуть бути виключення. Виключень, звісно, бути не може. Але на сьогоднішній день питання вторинних санкцій – це завжди супердискусійне питання. Тому ми бачимо і чеські двигуни, і американські мікрочіпи, і електронні схеми.
Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Це була експертка з міжнародних зв'язків та зовнішньої торгівлі Олександра Василенко.